24 червня 2020 року Київський апеляційний суд відклав розгляд скарги прокурора на виправдовувальний вирок, що був винесений стосовно бізнесмена та засновника благодійного фонду «Харц» Юрія Єреняка, якого ЗМІ вважають кримінальним авторитетом, на прізвисько Юра Молдаван. Єреняк – один із провідних персонажів скандальної «Молдаванки» на весіллі у Бакінського, що відбулася в жовтні 2019 року у київському готелі «Фаєрмонт». Цей конфлікт за участю кількох впливових злодіїв в законі і понині вважається відкритим. Що ж стосується справи Єреняка, яка наразі слухається у Київському апеляційному суді, то мова йде про події п'ятирічної давнини. По ній молдавана підозрювали у викраденні людини та розбійному нападі, а також незаконному обігу зброї. Влітку 2019 року прокуратура змінила текст обвинувачення, залишивши претензії до Єреняка виключно в зберіганні двох пістолетів без дозволу. У січні 2020 року суд першої інстанції повністю виправдав достойника за цими пунктами.